Всім привіт. А картопля і огірочок – це молода? Так. Гарна капуста сьогодні розійшлась по акція. І є малина вже, жимолодь, порічка. Одні ціни на яйця. Шия, свинини, сало 200. Слава Ісусу Христу, слава Україні. З вами канал Ярік Мазур. І сьогодні я на ринку у Львові, на Гуртовому, розкажу, покажу, які ціни. І ви підписуйтесь, ставите подобайки і коментуйте, які у вас ціни. А я вам розкажу про зелень. І у нас такий айсберг скільки? Айсберг 70 кг. А такий? Салатка по 50 на роздріб, 40 на гурт. Зелень цибулі? Цибуля 15 роздріб, 10 гурт. М'ята 200. М'ята 200, квасок, Квасок 80-100. шпінат, 100 гривень кілограм. рукола, 150. петрушка кучерява 180. і ця така велика. Звичайно 160. А кріп Кропчик залишки, сьогодні ажіотаж. 150 кг. 150. І горох в тебе вже бачу є 180 гривень. 180. Навіть є кріп старий. 10 гривень на пучок. А, 10 на пучок ще є такі. Ось така зелень. 100 за кілограм. А шпінат? Шпинат також 100 гривень. 100 гривень. 100 гривень кілограм. А порей? Бурей 40. 40. А редиска? 30. Великий пучок. А такі скільки? Салат? 50 кілограм. 50 кілограм. А петрушка? Ні, моркву ні, бурак кілограм. Добре, гривень в'язка. 60 гривень. І м'ята? 220 кілограм, 40 в'язка. Ось такі Моя домашня. по 80. Працюємо. Помідори є різні. Більші, менші. А такі? Бурі? 75. 75. Є й менші. Ось така дрібніша 65, а крупніша 85. 85. 25 буряк. І можна взяти роздріб, а трошки дорогше. По 90 тут, а так тут 80. Кажуть 38 і 28 кабачок. І огірочок 23. 23. І був 25, молодий. І парадички багато. Доброго дня. 35 такі. Ну це сьогодні просто її нема, то трохи. Ясно. Огірки 30, а кабачок гарний? 40. 40, кипу 30. А от який помідор? На гурт 30 кажуть. Такі перезелені, по 100 гривень кажуть. А огірочок? Огірочок 20. 20. Айна. І така гарна вітрина. Рожевий скільки? 100. 100. Перець 120. 120. Кабачок Кабачок 35. І такий помідорчик червоний 80 з пептиком 78. А цукіні 50. І така спаржа, фасоль 200. До Сереги на 16 ряд, 9 місце. І в нього завжди отакі гарні товари. 9 ряд, 16 місце. І я прийшов на 9 ряд, перше місце до Юри. Добрий день. Доброго дня. Всім привіт. Овочі від Юри. А капуста скільки в тебе? Капуста 20 гривень. 20? А що її нема чи що вона? Трошки пускали фури в Тернопіль заїжджати. Ясно. Нагнали ціну. 20 То гривень. надовго не знаю. Зрозумів, 20 гривень. Морква має бути яка? Далі. А кабачок? Кабачок 37. Теж піднявся чуть-чуть. 37, Цукіні 40. 40, Огірочок 25. 25. Так. Парадичка 80. 80? Так. І рожеві такі? Рожевий 105, високорослий Калинівка 75. 75. Бурячок 25, білий перець 120. 120 такі, так? Так. Огірок довгий тут зніміть 15 гривень. Де?
Отут на дорозі. А, тут во. Гарно. По 15? Так. Огірочок по 15 гривень. Що ж ти вам? Картопля молода? Картопля молода? Скільки? 30 гривень. 30 гривень. 30 гривень, так. І середня 25. Середня 25. Картопля 30 гривень. Бурячок 25. Морква немита 27. Цибуля молода появилася. Це молода? Так. 30. Одеса. Одеса. Скільки? 35 гривень. 35 Стара гривень. 18. Стара 18. І мита морква тут у нас є 35 гривень. От вже цибулька. 35 гривень. І можна в роздріб взяти. Огірки день по 20 є. Гарний кабачок подорожчав 35, вже кажуть. По 220 такий. А огірочок? 25. І такі по 130 гарні. Чому буряк? На гурт чи на розвитку? На гурт. 25 один ящик є. 25. А рожеві скільки? 130 сам. 130 також. 35. 40 на роздріб. Цукіні, а такі гарні? 35 на розмір. Теж. А горох? 200 гривень. 200 гривень. Скільки ви хотіли? Ну, такий гарний товар. Роздріб. Стара картопля 15-20, морква 25 така, цибуля 20-15 також. Капусти не видно, як я бачу. Ну і хлопців є горох. У вас купляє, яка ще буде знижка на помідор? Це вже 10-й ряд, 24 місце. Я показую просто, що хлопців вітрина добра. І горох в нього по скільки? 170, добрий день. Доброго дня. 170. Такий гарний 35 може. 35, огірочок 25-23. 25 і 23. 80, дрібніше, зверніть увагу, 60. Малиновий сьогодні в нас по 110, високорослий закарпатський твердошкірий, той, що довше зберігається, 90. І жовтий 120. 120. Буряк 25. 25. І капуста Нема капусти. 15. Капусти доброї нема, кажуть хлопці. Гарна капуста сьогодні розійшлась по 20-18 гривень. 20-18 гривень. 25 хочеш? 25. А такий гарний перець? 180. І такий баклажан? 150. Кабачок 30 на гурт. 40 гривень. 10 гривень різниця. 30 на гурт, а розмір 40. Так що можна взяти. Тут сьогодні субота, народу, бачу, приїхало багато скупиться. Полонівка 130. 130 і такі нагілки. 100 гривень. Часник 150. 200 гривень, то молодець. А це молоденькі? Так. 200 гривень. І цибуля 17 гривень. 17 гривень. Ну, такий гарний товар, що можна взяти. А картопля? 30 мішком, 35 на роз. 11 ряд. 6, 7, 8 місце кажуть. Каже, приходьте до Бородатого. Ну і тут цибулька така свіженька. Картопля. Хлопці торгують. І скільки? 15. І ще посадкова є? Зрозумів. А скільки така? 8. Біла роса, кажуть. 30 і 25 така. 20. Також можна взяти по 12 картоплю. Полуниця 130. 110 така. 80 гривень. Акція. 80, Мармелада. а якщо на гурт брати, то буде 70. Така по 140 кажуть. 120. Яблука від 15 до гарні 40.
Каже 150 черешня. По 700, каже, лохина кілограм. І є малина вже, жимолодь порічка і смородина була 400 гривень. Груша така по 80. 300 метелик і трошки таке 250. 140. І також можна закупитися в терміналах. А ми пошукаємо кавун і диню. І кавун можна за 50 гривень взяти в терміналі. І є диня по 70. Абрикос 140. І є слива 185 гривень. Біла 190. І біла 190. Персик Персик 160, абрикос 160, нектарин 160. 160. І абрикоска гарна вже. Гарна. 57 місто. Дольче Віта. А такі по скільки у вас? 250 ананас, 250. Дивіться, які гарні 120, білий італійський виноград. виноград. Гранат дуже добрий, чорний всередині 220. 220 такий гранат. І є різні солодощі, цукерки. Такої гарної пані. Добре, дякую. А скільки? Наразі 600 можна взяти нашу лохину. І є ексклюзивні помідорчики. І скільки такі? 200 гривень, фурдебу. Фордебу? 200 гривень. Супер. Малиновий 110, 110 і такі 110. ні, той 120. 120. Ну цей гарненький. Ну, такі по 50 гривень. І сьогодні гриби по 75 і 85. Є в терміналі спаржа 300. Ну і завжди покажу вам гарну зелень. Також мікрозелень. В терміналі можна взяти все, що захочете. Теж все свіже. Різні салати. Спаржа тільки тут. Такий ексклюзив 400 гривень його ящик. Це другий термінал. Там де соління. І я пішов якраз на квіти. Ще знайомі мені продається. І має табак такий, бачите, по 5 гривень продає. Квітів стало менше. Вже пусті ряди більше. А так ще є. 3 ряда ще є. Не повних, але є. Сьогодні ще й субота. Ось такі гарні квіточки можна взяти. А яку ціну гвоздика? 25 гвоздики. А якої висоти вони десь ростуть? Квітнуть протягом всього літа, так? І тут красиво. То, що цвіт побрізали, взяли, лишили 10 сантиметрів землі. Такі гарні по 25 гвоздики. Це можна купити розсаду по 8 гривень. Огірок дорожчий, 25. Розсада тих самих хризантем можна набрати. Але скажу вам, що вже мало. Базилік продають, розсада. Це травневий мед, свіжо виключений. 350, а такі в банках 200 півлітрових. Травневий. Травневий. Ну і ще можна взяти тут різні є. Тут завжди буде, хто хоче, має бажання, будь ласка. І попросили мене про рибу 350 гривень. Це форель 340, короб 300.
350. Такі є ціни. Покажу вам. Бугор навіть є 680, філе окуня 180, тилапія 230 і мідії, креветки 550, мідії 350, скумбрія 280. Ну і це копчене. І є плотва ікряна по 600. Також є водорослі такі по 100, баночка по 210, літрові різні риби, оселедці. Ну і мідії 350 кілограмова зроблено. Також смаколики є різні. І риба по 900, 850, дорандо 530, форель 400 і короб 450 розібрані. Такі сьогодні ціни на рибу. Вам зняв? Камбала 270, тріска 270. Також тут така олійня є, що може з різних горіхів вижимати. І завжди дивлюся, яка олія по 120, це соняшник жарений. І тут можна теж вижати любого оріха, насіння. І сьогодні ціни на яйця 3,80 по 4 і велика еліта Полтава 5,20. А так 3,80 і 3,60 і молода 2,70. Яйця по 3. Яйця сьогодні по ціні. Вроді невеликі. Десяток. 3 гривні. Молода домашня 3,80. Крупець 4. Перепілки 55-20 штучок. І є. Сьогодні беруть люди. І мало беруть прямо в'язками. 2,70 молода. І сьогодні ціни. Ніжка 110 курятина, стегно 130, філе 185, чертак 87, 120 печінка. Яловичина 360, балик 380, грудина 180. Також шия свинини 260, 220 курятниця, шинка 120, сало 220, 180 лопатка, шпундерок 185. Також можна взяти лопатик ягняти 370, нога ягнят 420, лопатка баранина 300. Шия ягня 370, яловичина 360, така червона, гарна. І шинка є. Можна шашлик зразу, і курятина. І різні качки, філе, фарш 250, яловичини, баранини, яловичини 190. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Як завжди, слава Збройним силам України. Допомагаємо хлопцям прискорити нашу перемогу. До побачення.